Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись. Коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були вже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і ними же завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти і споріщі. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми – живі. Нам треба поспішати зробити щось. Лишити по собі. А ми – нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур. Щоб ці слова – не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.